Глава 15. Усі митарі й грішники приходили до Нього, щоб його почути. А фарисеї з книжками нарікали Цей грішників приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них цю притчу, котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і одну з них загубивши, не заставить дев'ятдесят дев'ять у пустелі та не піде шукати загублену, поки її не знайде. А знайшовши, кладе її собі, радіючи на плечі і повернувшися додому, скликає друзів та сусідів і до них каже: радійте за мною, бо я знайшов овечку, що була загубилась. Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над 99 праведниками, що їм не треба покаяння. Або котра жінка, маючи десять драхам і як одну загубила, не засвітить світла, не замітатиме своєї хати і не шукатиме її старанно, поки не знайде. А знайшовши, скличе подруг і сусідок і їм каже радіти за мною, бо я знайшла ту драхму, що була загубила. Отак От кажу вам буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається. Він сказав далі: В одного чоловіка була два сина. Молодший з них сказав батькові тату, дай мені ту частину маєтку, що мені припадає, і батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потому молодший, зібравши все, подався у край далекий і там розтратив свій маєток, жив розпусно. І от як він усе прогайнував, Настав великий голод у тім краю, і він почав бідувати. Пішов він і найнявся до одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле, пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їх їли свині, та їх ніхто не давав йому. Опам'ятавши ж, він сказав до себе. Скільки то наймитів у мого батька мають по хліба, а я тут з голоду канаю. Устану та й піду до батька мого і скажу йому Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я не достойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з твоїх наймитів. І встав він і пішов до свого батька. І як він був іще далеко, побачив його батька, його й Замилосердиш і побіг, на шию йому кинувся і поцілував його. Тут син сказав до нього: Отче, я прогрішився проти неба і проти Тебе, я не достойний більше зватися твоїм сином. А батько гукнув до слуг своїх: притьмом принесіть найкращий одіж, одягніть його, дайте йому на руки перстень і сандалі на ноги, та приведіть годоване теля і заріжте. І їжмо, веселимося, бо цей мій син був мертвий, і ожив, пропав би і знайшовся, і вони заходились веселитися. А старший його син був у полі. Коли ж він, повертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного і слуг і спитав, що воно таке було. Той же сказав йому. Брат твій повернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим і здоровим. Розгнівався той і не хотів увійти, і війшов тоді батько і почав його просити, а той озвався до батька Остільки років служу тобі і ніколи не переступив ні однієї заповіді твоєї, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитися. Коли повернувся цей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього Ти завжди при мені, дитино, і все моє твоє, а веселитися й радіти треба було, б, бо оцей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся.